Потрощені будинки та пошкоджена енергетика. Подробиці ранкової атаки по Дніпру дивіться вже на початку випуску. Федерація дзюдо Дніпропетровської області обрала очільника та внесла зміни до статуту. Про це вже згодом. У Дніпрі відкрилася інтерактивна виставка. Їх з перемогою чекають музи. Як пройшов івент? Українські пісні, вишиванки та смак борщу. Наприкінці випуску покажемо, як українці відзначили 33-ю річницю незалежності у Норвегії. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Пані Валентина чекала чоловіка вдома, та його життя забрала російська ракета. Він працював в одному з будинків дачного кооперативу, який зруйнувало вороже залізяче. Усе, що лишилося від будівель навколо – купа брухту. Внаслідок ранкової ворожої атаки по Дніпровському району знищено 2 будинки, ще 18 пошкоджені. Окупанти масовано вдарили і по усій Україні. Детальніше у сюжеті Даниїла Ніколаєнка. 69-річний Павло останні 9 років працював у дачному кооперативі. Як і завжди, цього ранку мав повернутися додому. Коли пролунали вибухи, жінка одразу йому зателефонувала. Відповіді не було. А за кілька хвилин отримала повідомлення. Передзвоню. Саме тоді і захвилювалися. Чоловік не вмів писати смс, розповідає дружина загиблого Валентина. Він збирався їхати додому. Такого, вибачте, усі чоловіки, але такого я вже ніколи в житті не знайду. Усе усім робив, на дачах допомагав, все робив. Жінка ділиться, поки не усвідомлює, що сталося. Та каже, не може зараз навіть заплакати. Від ранкової атаки постраждав і будинок пана Ігоря. Чоловік каже, від дому не залишилось нічого. Будівлю вибухової хвили знесло, розірвало і понівечило. Його хвилею сюди перекинуло, то усі всі речі, які ви тут можете бачити, це звідти повилітало. Ну, якщо ви можете побачити на участки, то там стоять арматури, які були вкопані там на пів метра мінімум. Вони зараз лежать, як зачесані гребінцем. Чоловік показує, що колись мав у дворі зруйнованого дому. Тут справа від нас повинна бути слива. Така метрів 5 десь, чи завзвишки більше. І я не знаю навіть, де вона. Далі там от шовковиця, від неї взагалі нічого майже не залишилось. Кукурудза. Ну, весь врожай, коротше, все, що було, його немає. Чоловік разом зі своєю мамою розбирає завали, шукає, бодай, якісь втілілі речі. Думали внука сюди привозити, щоб він теж влазив, на качельках катався, але нічого, все буде. Ранкова ворожа атака вщент зруйнувала 2 будинки, 18 понівечила, повідомляють у Дніпровській районній військовій адміністрації. Внаслідок вранішньої атаки держави-терориста в одному із садових товариств Дніпровського району зруйновано повністю 2 садових будинки, пошкоджено 18 садових будинків. Одна людина, на жаль, загинула, це чоловік. І одного чоловіка силами ДСНС деблоковано з зруйнованого будинку в стані середньої тяжкості. За офіційними даними, під час ранкової російської атаки постраждало 15 областей України. Є загиблі та десятки постраждалих. Це був один з найбільших ударів. Комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів – від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей. Найбільш руйнувань зазнала енергетична інфраструктура, зокрема на Київщині. Ворог атакував гідроелектростанцію. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Оператор системи передачі терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії. Ситуація складна. Наслідки атак уточнюються. Енергетики вже працюють над їх ліквідацією. У відповідь на чергову ракетну атаку у Міністерстві оборони України заявили, що наша країна готує свої відповіді – зброю власного виробництва. Даниїл Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Внаслідок обстрілу у нашому регіоні ввели екстрені відключення світла. Про це інформують у ДТЕК Дніпровській електромережі. І нагадують, графіки обмежень зараз не діють.
По обіді під час артобстрілу у Нікополі загинув 47-річний чоловік. Ще 6 людей постраждали, серед них 14-річна дівчинка. Усіх забрала швидка. Один поранений важкий, інші у стані середньої тяжкості. Повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Також понівечені супермаркет, багатоповерхівки, легковики. Сів за кермо на підпитку. Днями у Дніпрі небайдужі містяни зупинили нетверезого чоловіка та не давали йому проїхати, а потім викликали правоохоронців. Коли ті перевірили його за допомогою драгеру, виявилося, що у крові порушника понад 2 проміли алкоголю, інформують в управлінні патрульної поліції області. Також у Чечелівському районі затримали зловмисника, який їхав на підпитку. На вимогу правоохоронців зупинитися чоловік пришвидшився та проїхав на червоний сигнал світлофора. Та копи його все ж зловили. На порушників склали адмінпротоколи. Один загиблий та 2 постраждалих. На трасі Дніпро-Магдалинівка сталася смертельна аварія. Про це журналістам відкритого повідомили в управлінні Нацполіції області. За їхніми даними, поранених забрала швидка. І про іншу аварію, яка сталася у середмісті Дніпра. Водій наїхав на 2 підлітків, які переходили дорогу по зебрі, а після цього втік, інформують в управлінні патрульної поліції області. Постраждали госпіталізували, а водія шукають правоохоронці. Вони виступали на сцені, малювали картини та знімали фільми. Проте зараз вони в окопах та боронять нашу країну. У Дніпрі відкрилася унікальна інтерактивна виставка «Їх з перемогою чекають музи». Про що розповідає експозиція та де її можна побачити далі у матеріалі. Олександр 9 років працював у театрі опери та балету, що у Дніпрі. Проте, коли почалася велика війна, чоловік змінив сцену на окопи. Розповідає, зробив це одразу, не задумуючись. Прийняв рішення вольове і думаю, що це як, в моєму розумінні, це кожен громадянин, це як громадянський обов'язок. Чоловік був на фронті близько року, воював на Луганському напрямку, аж поки не отримав поранення. Олександра підстрелив снайпер, поцілив прямо у щелепу. Після цього військовий переніс не одну операцію, зараз перебуває на реабілітації та намагається повернутися на сцену. Це не просто, у мене після великої кількості операцій важкувато ще втягнутися в цей темп. Відтепер фото військового та актора Олександра Зомбо можна побачити у Дніпровському будинку мистецтв, бо саме там проходить інтерактивна виставка «Їх з перемогою чекають музи». Вона про митців, які відправлялись захищати нашу Україну. Одним з героїв виставки став і дніпровський актор Ігор Крильчатенко. Чоловік воював на фронті з 2014 по 2015. Записався добровольцем із перших днів повномасштабної війни, доки не отримав поранення. Це було зрозуміло, що починається більш повноцінна війна і потрібно щось діяти. Для нас, для тих, хто пройшов АТО, це було зрозуміло. Разом з героєм виставки Ігорем на відкриття прийшла його донька Кароліна. Розповідає, пишається своїм батьком, тому вирішила піти його шляхом. Дівчина також грає у театрі. Я тут ходжу, дивлюсь, читаю, що пишуть про воїнів, і це дуже цікаво, це дуже надихає. І це дійсно герої всі. На виставку «Їх з перемогою чекають музи» завітала дніпровська режисерка-документалістка Катерина Стрельченко. Адже її чоловік Дмитро Панков – у колишньому відеооператор, наразі також військовий. Свого чоловіка я вже давно не бачила, і півтора року він без відпустки. І от зараз це такий цікавий момент, коли його немає поруч, але тим не менш я відчуваю його присутність. Підтримував бойовий дух митців у «Пікселі» та їхні родини піснями «Перший волонтерський хор Дніпра». Вони заспівали патріотичні композиції, зокрема «Горить Москва». Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. На виставці представлені портрети 21 митця з Дніпропетровщини, які стали на захист нашої країни. Кожен зображений на знімках до війни та після її початку. Головна мета експозиції –
Розповісти про людей, які замість пензлика або кінокамери взяли до рук зброю, розповідає організаторка проєкту. Для них критерій сьогодні не вийти на сцену, не показати нову роль, не показати нову картину, а захищати Україну. Тому що від того, чи буде Україна, залежить, чи буде в них нова картина, нова пісня, новий фільм. Виставка «Їх з перемогою чекають музи» проходить у Дніпровському будинку мистецтв. Подивитися її можна до 23 вересня. Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Волонтери та розвивають наше місто. У Дніпрі триває прийом документів на отримання стипендій імені Олександра Поля. Про це у прес-центрі відкритого розповіла представниця департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Катерина Сірко. І додає, грошову винагороду може отримати активна молодь віком від 14 до 35. Це з метою, знаєте, виокремити ту молодь та як її поощрити за те, що вона веде активний спосіб життя. Стипендіатів у нас 50 за критеріями. 35 – це університети, громадські та благодійні організації та молодіжна рада Дніпра. Та 15 – це коледжі, технікуми, заклади позашкільної освіти та заклади загальної середньої освіти. Подати заявки можна до 2 вересня. Активна молодь отримає від 11 до 14 тисяч гривень. Перелік необхідних документів можна подивитися на сайті мерії. Розвивати дитяче дзюдо та все ж вибороти золото на Олімпійських іграх. У Дніпрі пройшла конференція обласної федерації дзюдо. На ній підбили підсумки роботи за останні 5 років, окреслили плани на майбутнє та обрали очільника. Як пройшли вибори та що обговорювали, знають наші журналісти. Представники Федерації дзюдо Дніпропетровської області зібралися на підсумкову конференцію. Це непосередньо праця між керівництвом України Федерації і керівниками регіону. У нас плотна праця, плодотворна. І саме головне – це перспективний труд. Багато молодих спортсменів, незважаючи на ковід і незважаючи на війну, праця продовжується. На посаду президента Федерації дзюдо Дніпропетровської області балотувався один кандидат – Григорій Король. Він очолював організацію попередні роки. Голосуємо, підтримуємо. Хто проводить? Підтримати нема, рішення прийнято одноголосно. Підтримав новообраного очільника і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, для якого дніпровська організація є рідною. Йому спільство довірило продовжувати керувати дзюдо Дніпропетровської області. Я розраховую на плодотворний труд, на нововведення, які вони запланували на дальнішу працю. Головна мета на найближчі 4 роки – підготувати представників на наступні Олімпійські ігри та все ж отримати золото, розповідає новообраний президент Федерації дзюдо області Григорій Король. Плани на майбутнє – працювати. Головне, я все-таки думаю, що наша федерація буде перше розвивати спорт, починаючи з дитячого. Це ми будемо розвивати подальшому дитячу лігу дзюдо. Ми будемо розвивати спорт вищих досягнень. На конференції голосували за зміни до статуту, зокрема, зменшили термін повноваження президента Федерації дзюдо області, розширили склад органів управління та змінили вік членства в федерації з 18 до 14 років. В першу чергу зміни стосуються олімпійських циклів діяльності, тобто в нас органи управління нашої федерації вибирались на 5 років, тепер на 4 роки. Та розширена кількість керівних органів, тобто директора введені спеціалізовані щодо розвитку дитячого дзюдо в регіоні та ветеранської підтримки ветеранського спорту. Новообрана команда Федерації дзюдо області вже розпочала активну роботу. Провела чемпіонат області з дзюдо. А на 6 вересня заплановано майстер-клас зірки світового дзюдо Дарії Білодід. Антоніна Чайко та Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
виборола срібло на міжнародній арені. Борчиня з Кривого Рогу Каміла Кучма посіла друге місце на чемпіонаті світу U-17 в Йорданії, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету Дніпропетровщини. Дівчина змагалася у категорії 40 кілограмів. А легкоатлет з Дніпра Михайло Кохан став срібним призером етапу Діамантової ліги у Польщі. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Аби посісти друге місце, Михайло метнув молот на 79,85 метра. Маємо медалі і у змаганнях з настільного тенісу. Марк Вороной з Дніпра виборов бронзу на чемпіонаті Європи серед міні-кадетів, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Вперше в історії до чвертьфіналу змагань пройшли одразу троє українців. Президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди переможцям і призерам Олімпійських ігор та їхнім тренерам. Про це повідомляють у Національному олімпійському комітеті України. Зокрема, легкоатлетку з Дніпра Ярославу Магучих відзначили орденом княгині Ольги першого ступеня. Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня Магучих Ярославу Олексіївну, чемпіонку з легкої атлетики. Українські пісні, вишиванки та смак борщу. Шматочок України в найдавнішому місті Норвегії – Тьонсберзі. За тисячі кілометрів від рідної землі українці зібралися разом, щоб відзначити 33-ю річницю незалежності України. Як це було – спецрепортаж від журналістів відкритого. І боїтеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Пісня «За Україну» звучить на 60-метровій висоті. Це голос українців, які знайшли притулок в норвезькому місті Тьонсберг. 33-й день незалежності вони відзначали далеко від України, але з Україною в серці. На контрасті з похмурим небом – святкове вбрання та синьо-жовті барви. Як символ єдності з батьківщиною – 10-метровий прапор. Його несуть з гордістю. Слава Україні! Героям слава! Країна понад усе! Центр норвезького міста на кілька годин перетворився на шматочок України. У нас є носочки гарні з українською емблемою, з українськими подсолнухами. А яке гарне у нас намисто для жінок. І синє, і червоне. Кожен міг зробити фото з автентичними ляльками-мотанками та зберегти частинку української душі на згадку. Це було дуже важко, але ми намагалися зібрати такий невеличкий наряд, який символізує Україну. Про любов до рідної землі українці розповідали мовою фарб. Малюємо на обличчях аквагрим для дітей і для дорослих. Та музики. На святі не було кордонів та мовних бар'єрів. З українцями ділили радість різні національності. Приємно бачити, що українці збираються разом. І що вони добре проводять національний день разом. Щоб всі відчули причетність до української родини, доклала зусиль молодь. Вони об'єдналися, щоб довести відстань – не перешкода для українського голосу. У нас дуже багато заходів різних, у нас дуже багато активітетів, які ми робимо. Ми беремо участь у різних фестивалях. І у нас якби багато роботи. Але до цього фестивалю ми готувалися безпосередньо з підлітками. Бо майбутнє в Україні – це саме підлітки, діти і підлітки. Ми об'єднались і дорослі, і малі, і українці, і Норвегі. Сама підготовка для нас вже як велике дійство, ми реально кайфанули. І тут сьогодні ми хочемо зробити Україну, ну, щоб про неї не забували. Це перше. Друге, ми хочемо показати, що ми вдячні. А ще цей день – нагода сказати щирі побажання Україні. Я бажаю нам єдності, щоб ми були дружні. Тільки тоді ми зможемо перемогти. Я хочу, щоб скоріше, звичайно, закінчилася війна, і люди, які не мріяли проживати за кордоном,
повернулися додому. Щоб найшвидше наступив мир, щоб найшвидше Україна розвивалась і стала насправді найкращою країною у світі. Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок про погоду. Цього тижня на Дніпропетровщину чекає спека і короткочасні опади. Про це журналістам «Відкритого» повідомили у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Там кажуть, з 28 і до 30 серпня подекуди може бути дощ. Температура повітря 26 серпня, тобто сьогодні в день 31-36, 27-28 серпня вночі 18-23, в день 29-34, а 29-31 серпня вночі 18-23, в день 30-35. Детальніше про температуру повітря та опади дивіться у програмі «Погода на відкритому» одразу після новин. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!